Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. У студії для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події понеділка далі у випуску. Свято мужності, стійкості та відваги. 6 грудня Збройним силам України 30 років. Привітали військових у Дніпрі. Провалився під асфальт, витягали краном. У Дніпрі за останні кілька днів під землю пішли 5 автівок. Творчість народжена в окопах. У Дніпрі вже вп'яте пройшов фестиваль «Пісні народжені в АТО». Перший серед рівних. У Дніпрі міжнародний боксерський турнір пам'яті Дмитра Меркулова зібрав понад 20 спортсменів. І про це та інше більш детально. Свято мужності, стійкості та відваги. Сьогодні, 6 грудня, Збройним силам України 30 років. Переломним моментом в історії сучасної української армії стали події 2013-2014 років. Революція Гідності, окупація Криму та частини Сходу України. За роки незалежності наша армія була майже знищена, проте нині вона відновлює свою боєздатність, а Україна оголосила про свої наміри вступити в НАТО. У складі ЗСУ повітряні військово-морські підрозділи, сухопутні та десантно-штурмові війська, а також сили спецоперацій. У Дніпрі сьогодні вітали військових повітряного командування «Схід». Захищати – така місія Збройних сил України. Кожен військовий обрав для себе шлях боронити та відстоювати країну. Іноді навіть ціною свого життя. Сьогодні прийнято вшановувати бійців, які вже не з нами, та армійців, які служать зараз. Наталія серед гостей на урочистостях у повітряному командуванні «Схід». Захисникам підготувала вірші. Їх написала за реальними подіями. Буде більше про любов, тому що на війні любов так само присутня, і у війську, навіть якщо це військо не знаходиться в зоні бойових дій, все одно є любов до одне одного, до побратимів, до своїх родин і до України. Виступив на честь захисників і гурт «Вартові неба». Соліст гурту Андрій Чижик і сам служить в армії. Я починав служити ще в Радянському Союзі, потім Тихоокеанський флот, потім пенсія на початку 2000-х років. Але коли почалася війна, то я зрозумів, що моє місце знову в лавах Збройних сил. Я знаю, що своїми піснями, своїм голосом, творчістю, своєю енергетикою я буду потрібен армії, я надіюсь, ще багато-багато років. Українська армія пройшла важкий шлях від формування до сьогодення. Створення, занепад, реформи і відтворення. З часів бойових дій ЗСУ відновились і сьогодні трансформуються стандартами НАТО. Я маю вислугу років, майже ровесник Збройних сил України. Маю 30 років календарної вислуги, я стояв від початку створення Збройних сил України ще молодим курсантом. Зараз я вже підполковник і можу з впевненістю сказати, що я дійсно спостерігав всі ці шляхи, вони пройшли в мене на очах всі ці роки реформування Збройних сил України. Чи змінилося на краще? Змінилося на краще. Військових нагородили медалями, грамотами та подарунками. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Сила держави у єдності. Таку нагороду Всеукраїнського громадського об'єднання «Країна» отримала директорка телеканалу «Відкритий» волонтерка Наталія Бабаченко. У 2014 році вона допомагала в АТО-підрозділу, якому служили журналісти. Тоді їх доводилося годувати, одягати і лікувати. Разом з колегою журналісткою Ларисою Токар Наталія збирала гроші та закуповувала усе необхідне – медикаменти, їжу, берці, каски, бронежилети, плащі, намети. Тепер ветерани АТО подякували Наталії за підтримку. Завдяки таким, як вона, бійці повернулися додому живими. Вручення відзнаки проурочили до Міжнародного дня волонтера. У 2014 році я зі своїм підрозділом пішов захищати Україну. І ви знаєте, в той час було важко і нічого не було майже. І тому ми покладались на волонтерів. І от Наталя Бабаченко разом з Ларисою Токарєю, вони першими протягнули нам руку помочі.
організували фонд допомоги і назвали наш підрозділ журналістським взводом і допомагали повністю. Я не люблю афішувати свою волонтерську діяльність. Я вважаю, що це моя особиста місія, да, це моя особиста справа. Але мені, звичайно, дуже приємно, що хлопці мене пам'ятають. Ми робили з Ларисою все для того, щоб у них все було. Тобто вони нам телефонували, говорили там, дівчата, хочеться там того-того. Інколи там просили просто шоколад, і ми його їм передавали. Їх на творчість надихає війна, а співають вони навіть, коли наступає ворог та стріляють гармати. Вже вп'яте Дніпро об'єднує співочих бійців зі всієї України. Цьогорічний фестиваль пісні «Народжені в АТО» присвячений Міжнародному дню волонтера. 11 виконавців на сцені нові вже бувалі з репом та під струни гітари. Далі в сюжеті про музику, народжену в окопах. Рота! Кроком! Руш! З року в рік В'ячеслав Купрієнко їде з Києва до Дніпра, щоб зустрітися із побратимами та заспівати під гітару про війну дощем у серці. Земля обертається до тих, піхота крокує вперед. Ну, це було на війні в мене, що в афганській війні, це був поштовх, коли загинув друг. Отримуєш якийсь поштовх, якщо тобі десь щось спало, таке творче, да, то воно виходить назовні, і друге, це ти отримуєш право, знаєте, сказати так, право сказати слово. На сцені заспівали і вже бувалі виконавці, як от В'ячеслав Купрієнко, так і нові таланти. Це такі наші родзинки, знахідки, які, ну от ми про них не знали протягом 5 років, скільки є наш фестиваль, а талантів, здається, ще багато. Тобто, це така, ну, така подія, яка об'єднує наших виконавців, і багато хто з них зараз на сході. Дебютний виступ у військових капеланів. Усі вони хоч і з різних куточків країни – Одеси, Львова, але з Україною в серці. І поєм патріотичні пісні, щоб вони розуміли, що вони пам'ятають, що вони потрібні, що це все, що вони роблять, воно не тщетно, не напрасно. Перше виступає і Катерина Соколенко, фіналістка «Х-фактору» та бойовий медик. Зараз вона служить народу України і радує піснями своїх побратимів. Моя пісня про нашу Україну, про те, що ми на своїй землі, ми повинні бути хазяєвами, ми пани, ми живемо на нашій землі, що те, що ми робимо завжди на нашій землі, це є правильно і це ніхто не осудить. То мене так трапилося, що я співати почала 30 років. Була трошки там учасницею «Х-фактора Україна має талант», і от воно мене не покидає. За 5 років фестиваль пісні «Народжені в АТО» зібрав понад 60 виконавців, військовослужбовців та волонтерів. Результат – більш ніж сотня студійно записаних композицій. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Наші військові лідери в Україні з вакцинації проти ковід. Про це заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наразі дводозну імунізацію зробили практично 92% захисників. Одне щеплення має 98% армійців. Серед пересічних українців ситуація гірша, проте поступово регіони нарощують темпи, наголосив очільник МОЗ. Зараз в 16 областях вакциновано принаймні однією дозою понад 40% дорослого населення, а в 6 регіонах стільки ж людей завершили курс імунізації. Крім того, за останній тиждень до столиці Київської, Полтавської та Дніпропетровської областей, які лідирують за темпами вакцинації, приєдналися Черкащина та Сумщина. Однак радіти поки що рано, кажуть у МОЗ, оскільки мета – щепити 70% дорослого населення країни. Незважаючи на те, що в Україні 4-й тиждень триває спад захворюваності на COVID-19, зокрема, за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій – на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. Від імені всіх медиків України прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби.
У кіно, кафе, до спортзалу чи готелю нещепленим зась. В Україні з 6 грудня посилюють карантинні обмеження. Тож від сьогодні у жовтих областях відвідувати торгівельні центри, заклади харчування та інші місця скупчення людей можна лише з жовтим чи зеленим ковід-сертифікатом або із негативним ПЛР-тестом. Документи про щеплення перевірятимуть як у співробітників закладів, так і відвідувачів. Без них вхід лише до продовольчих крамниць, аптек, ветаптек, банків та АЗС. Заклади освіти у жовтих регіонах працюватимуть, якщо 100% працівників щеплені хоча б однією дозою. У червоних – лише за умови повної вакцинації. Громадські місця в червоній карантинній зоні відкриті лише для тих людей, які мають сертифікат про дводозне щеплення, негативний ПЛР-тест або свідоцтво про одужання після корони. У Дніпрі за останні кілька днів під землю пішли 5 автівок. 4 авто наприкінці минулого тижня провалилися на вулиці Подолинського. Ще одна сьогодні вранці на проспекті Поля. Ми вислухали усіх – представників водоканалу, водіїв та місцевих мешканців. У кожного з них своє бачення проблеми. Чия правда? Олександр Тушенко намагався розібратися. Пішла друга година, як водій Анатолій спостерігає за спасінням свого робочого коня. Вранці він, як завжди, разом з напарником приїхав на поля 40 забрати сміття. Почав проїжджати, передок пройшов, а потім зад повністю провалився, я в шокі був. Тут, на проспекті Поля 40, вихідними працівники водоканалу ліквідовували прорив труби. Ділянку засипали шлаком та встановили огородження. Воно, видать, що там, як жижа ж була. А от поїхав, мабуть, думав, що воно тверде, там і провалив. Хто провалився, той і платить, кажуть у водоканалі. Відповідальність буде лежати на водителях, також на підприємствах, які зламали нам оградительні забори. Будемо зв'язуватися з ними, будемо вирішувати, як буде відновлюватися ущерб нашому підприємству. Владислав Павленко розповідає, водій прибрав огородження та вирішив проїхати. Натомість кермувальник Анатолій Божийця загороду не чіпав, було місце проїхати збоку. Однак все одно авто провалилося. Місцеві ж перебігають небезпечне місце, ризикуючи життям. Дужні створити, напевно, якісь умови, щоб люди проходили безпечно. Нема нічого. Ну я ж не грузовик. У місцевих питання, чому не заасфальтували ділянку після ремонтних робіт, у водоканалі відповідь одностайна. Грунт мокрий, не можна асфальтувати, тому що після того, як вони вложать асфальт, і опять же наїде техніка, воно все просяде. Так що ми вичекаємо там 3-4 дні, ограждаємося, вичекаємо, поки грунт просохне, щоб можна було асфальтувати. Вантажівку дістали, огородження поставили. Тепер працівники водоканалу мають яму залатати. Так, як вони це зробили на вулиці Подолинського. Наприкінці минулого тижня там в один день провалилися 4 автівки. Ці перші були, застряли, були ті мусоровози. Видно, заїхали за цим. Тут один застряв, а тут другий. А легковушка отут де-то застряла. Загалом на вулиці Подолинського провалилися під землю 2 сміттєвоза, один легковик та бус. Напередодні комунальники міняли там труби, як і на проспекті Поля, засипали яму, а підрядна організація мала заасфальтувати місце після того, як ґрунт усядеться та просохне. Комунальники кажуть, водії мали б об'їжджати огородження. Кермувальники ж відповідають, треба було повністю перекрити небезпечну ділянку і не створювати враження, що територія навколо ям безпечна. Місцеві ж переконані, треба відремонтувати комунікації раз і назавжди та огородити небезпечні ділянки бетонними блоками. Олександр Тушченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Заробили мільйон, не виходячи з тюрми. На Дніпропетровщині затримали злочинне угруповання, яке ошукувало людей, пропонуючи їм дрова в мережі. Серед підозрюваних – двоє жінок та двоє чоловіків. Один з них – 35-річний ватажок, який керував бізнесом з виправної колонії. Схема була проста – шахраї в інтернеті розміщували оголошення про продаж хмизу. Отримували від клієнтів гроші і зникали. Дурили людей по всій Україні. За місцем проживання зловмисників у Марганці і Кривому Розі, а також у виправній колонії, що в Синельниківському районі, поліціянти провели обшуки. Вилучили наркотики, мобільні телефони, комп'ютерне обладнання та банківські картки. Приблизна сума завданих збитків складає понад 1 мільйон гривень. За даним фактом, слідчими за процесуальним керівництвом прокуратури
організатор вже повідомлено про підозру учиненні кримінального правопорушення за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Цілодобовий домашній арешт суд обрав запобіжний захід підприємниці-власниці Дніпровського пансіонату, де загинуло 5 літніх жінок. До 16 січня вона перебуватиме вдома у Кривому Розі з електронним браслетом. Нагадаю, 16 листопада у Дніпрі на вулиці Росанівській у приватному будинку, де доживало віку 30-літніх людей, загинуло 5 постояльців. Жінки від 75 до 89 років. Жінки отруїлися чадним газом. За попередньою інформацією, пожежа сталося через коротке замикання, яке спричинило перевантаження електромережі. Людина стала взяла зобов'язання по їх догляду і утриманню, так відповідно вона повинна була забезпечити і вимищення до пожежної безпеки. Оскільки це зроблено не було, це все у нас доведено, ми ж надали ці документи, надали ці все документально підтвердили свою позицію. Саме тому прийняти таке рішення. Я вважаю, нема жодних підстав ані для підозри, ані для запобіжного заходу. Тому прошу відмовити в застосуванні клопотання, дослідити ті документи. Півроку зйомок, 5 міст та з десяток локацій. У Дніпрі завершилися зйомки документального фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя». Про життя та творчість Гончара розповіли дружина та онука письменника. Режисери стрічки закупили архівне відео та реконструювали події біографії письменника та громадського діяча. На знімальному майданчику в завершальний день зйомок побувала наша Анастасія Вільхова. Олесь Гончар, його друзі та дружина, колеги та побратими. Фільм про видатного митця охопив всі сфери життя письменника. Ми хочемо показати Олеся Гончара як людину, яка любила Україну, патріота України, і дослідити його життя. Але дослідити його життя не можна, не подивившись уважно на ту епоху, в якій він жив. Письменники геть від рук відбилися. Дзюба що собі дозволяє? Русифікація йому не подобається. Розберись, бо я розберусь. Остання сцена – це розмова Миколи Підгорного та Петра Шелеста, коли партійне керівництво вирішувало долю Олеся Гончара. У ролі Підгорного – Владислав, актор театру драми та комедії. Він молодший за свого героя майже на 30 років. Як мінімум, коли ти граєш в образ чоловіка, який в кілька разів старший тебе, то в любом случае это как-то не очень легко, потому что это совсем другой взгляд, это совсем другая манера общения, то есть и надо все это дело ловить. Для актора це не перша роль у кіно. До цього він знімався близько 10 фільмів та серіалів. Та чоловік каже, хоча досвід є, але грати такі ролі важко. Когда увидел сценарий, посмотрел, да, то есть, вот диалог людей. Потом я посмотрел на фотографии вообще этого человека, потому что на тот момент я не знал, кто это. И я понял, что да, это человек в возрасте, и здесь, как говорится, с кондычка не зіграєш. Зйомки документального фільму «Олесь Гончар. Слово як зброя» тривали близько півроку. Кінострічка розповідає історію про студентів університету імені Олеся Гончара, які вирушають у подорож, аби показати свого земляка в іншому, цікавому ракурсі. Актори на роль студентів справді вчаться на факультеті філології в ДНУ. Щоб все було максимально правдиво, режисерка прийшла до вишу та попросила ректора підібрати найдопитливіших. Вони відібрали 5, на їх думку, найцікавіших – 3 дівчинки і 2 хлопчики. І разом з ними ми мандрували Україною, збирали матеріал. Я думаю, що для них, як для філологів, це було такі чудовий життєвий досвід, пригоди. Останню сцену зняли. Тепер починається постпродакшн. Попереду ще багато безсонних ночей, начитки тексту та монтажу. Прем'єра фільму планується вже на кінець року. Анастасія Вільхова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вогонь, світло і тепло. Щороку єврейський народ відзначає Хануку – восьмиденне зимове свято дива. У 2 столітті до нашої ери в історії юдеї відбулася знакова подія. Вони змогли визволити Єрусалимський храм від сирійців-загарбників. Після вигнання ворогу храм очистили і запалили одну із 8 свічок світильника, на інші не було олії. Та сталося диво, мастила вистачило на 8 днів горіння. На честь цього чуда й виникло свято Ханука. Цього року ханукальні світильники запалахкотіли
у єврейських родинах 28 листопада і горітимуть до 6 грудня. Світили свічки на молодіжній ханукальній вечірці у Дніпрі. Як це було? Дивіться далі. Ось цей світильник називається Ханукія. Відомий у всьому світі символ єврейського народу та Хануки. Свічки запалюють по черзі. У перший день Хануки – одну свічку, наступного – другу. І так, поки їх не стане 8. Цього вечора відсвяткувати Хануку зібрались з півсотні учасників єврейського студентського культурного центру. Ханука для мене – це свято єднання. Свято єднання єврейського народу та землі. Все, що зв'язане з Ханукою, це і масло, і свічі. Ну, все, ну, тепло означає. Ті, хто сповідує іудаїзм, переконані, Ханука – свято не тільки для іудеїв. До нього можуть долучатися і інші віряни. Адже в основі Хануки – бажання, щоб чудеса у житті кожного траплялись частіше. Кожен з нас – це маленька свіча, маленький світ, а всі вместе – ми – огромний огонь. Це той принцип, который нас ведет по жизни. Это тот принцип, который делает праздник Хануку одним из самых любимых праздников и у нас, израильтян, и у евреев местной общины. И мне кажется, что чем больше людей вообще в городе Днепре, не обязательно евреев, будут узнавать и понимать о празднике Ханука, тим більше вони будуть розуміти, що це праздник універсальний. На молодіжній ханукальній вечірці свічки не тільки запалювали, а й виготовляли. Свічі, сама ханукія – це і є головний образ Хануки. Тому сьогодні ми робимо з ребятами свічі, щоб кожен мог принести цю частичку тепла і Хануки к себе домой і ще довго гріться. Прикрашали й традиційне частування Хануки – пончики сувганійот. Цей десерт нагадує про диво олії, яка 2,5 тисячі років тому змогла осяяти всі 8 свічок ханукії. Ці пончики називаються сувганіо. Це пончики без дирочки, які використовуються традиційно на хануку. Пончики, в принципі, використовують на хануку з-за того, що їх обжарюють в маслі, і щоб підтримати традицію. На інших тематичних майстер-класах зіграли в інтерактивну гру «Рулетка» та виготовили ханукальну картину. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І тепер до спортивних новин. Перше серед рівних. У Дніпрі пройшов міжнародний турнір пам'яті Дмитра Маркулова. За перемогу билися 24 боксери з України, Казахстану, Узбекистану, Туреччини, Молдови та Сенегалу. А головною подією вечора став титульний бій за звання чемпіона України у легкій вазі. В епіцентрі спортивного видовища побував і наш В'ячеслав Куліш. Під запальну музику на ринг виходять бійці-любителі у ваговій категорії до 75 кілограмів. Останнє приготування і бій стартує. У цьому протистоянні зійшлися добре знайомі один одному суперники Андрій Тимошенко із Чернігова та Філіп Акілов із Маріуполя. Тож рівна боротьба тривала всі три раунди. Проте судді віддали перемогу Тимошенку. У цьому поєдинку здобув Андрій. Щасливий чемпіон каже, спрацював його план на бій. Суперник був непростий, була стратегія, да, працювати більше по першим номерам, якби старався, придержувався цієї тактики, або все вийшло. Натомість Дмитру Кащуку знадобилося лічені секунди для перемоги над Олександром Деньгубом із Кривого Рогу. Панчер із Молдови нокаутував суперника в першому раунді вагової категорії до 80 кілограмів. Прямий зліва – це сильна зброя, розповідає боксер. Я стараюсь сильно ударити, у мене такий стиль бою. Я буває, що я хочу в першому раунді закінчити, не виходить. Зараз розслаблено вийшов і от результат. А так розпочав свій бій боксер із Дніпра Віталій Стальченко проти Євгена Павловського із Горішніх Плавнів. Протягом поєдинку терези кілька разів схилялися в бік кожного зі спортсменів. Але в підсумку рефері із рахунком 3-2 віддали чемпіонський пояс представнику Дніпровської школи боксу. Перемогу у цьому поєдинку здобуває Віталій Стальченко. На успіх надихнули домашні стіни і підтримка вболівальників, зізнається спортсмен. Цей бой для мене був дуже важливий. Тим більше рідні стіни вдома і по-другому не повинно було просто бути. Настарався тільки на перемогу, тому так і сталося. Головне – вірити в себе, вірити в свої сили, вірити, що ти можеш.
Боксерський вечір у Дніпрі зібрав чимало відомих і почесних гостей з різних країн світу. Один з них – спеціальний гість турніру із Узбекистану, олімпійський чемпіон 2020 року у Японії Фазлідін Гаїбназаров. У вас дуже сильні боксери в мировому рівні. Василь Ломаченко, Олександр Усик, Гвоздик, Олександр Гвоздик. Дуже сильна школа у вас. Дай Бог, чаще треба проводити такі турніри. Родзинка боксерського вечора – титульний бій за звання чемпіона України у легкій вазі до 61 кілограму. Дмитро Цюбка проти Назрія Рагімова. Запеклий поєдинок тривав 6 раундів, після чого перемогу технічним нокаутом отримав 20-річний Назрій Рагімов із Броварів. Стилі не совпали і вийшло такий бой. Ну, хто краще був готовий, тот і виграв. Удача не приходить просто так. Яскраве спортивне видовище сподобалося і учасникам, і глядачам, і меценатам. Свято боксу у Дніпрі вдалося, констатують організатори турніру. Це великий праздник для Дніпра, тому як у нас такого, я не пам'ятаю, не було такого. Не було такого. І дай Бог, щоб це було не останній раз. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше новин читати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам продуктивного тижня і нехай щастить!